Думають швидше за калькулятори. Майбутні генії математики живуть на Полтавщині. Брати-близнюки, яким лише по 10 років можуть за лічені секунди розв'язати найскладніші математичні завдання і вже встановили всесвітній рекорд. Про неймовірне досягнення українських дітей дивіться далі. Це перша наша перемога, всеукраїнська премія «Диво дитина». З цього все і розпочалося. На цій полиці затісно від кубків та медалей. У свої 10 років близнюки Юрій та Роман Тарасови вже стали переможцями багатьох дитячих проєктів і шоу. Цього літа брати стали першими на Всесвітній олімпіаді зі швидкісного рахування в Туреччині. З тисячі фіналістів з різних країн їм не було рівних. Там по 4 хвилини давалось, ми зробили з Юрій по 60. А інші там хтось зробив 3. В 30, хтось 40, хтось 50. Мати чемпіонів каже, що хлопці ще змалечку полюбляли завдання на логіку. Ледве почали говорити, вже рахували. В 4 вивчили таблицю множення і ділення. Спочатку це були однозначні числа, там плюс-мінус. От, а потім, побачивши, що це їм дуже сподобалося, ми ускладнювали ці числа. І це їхнє було таке улюблене заняття. Коли близнюки прийшли до першого класу, вони виконували шкільні завдання за хвилини. Тож, щоб хоч якось зацікавити дітей, учителі під час контрольних та самостійних давали братам додаткові завдання. Якщо, наприклад, одні діти там можуть розв'язати за цей час 6 прикладів, то вони можуть розв'язати 26 прикладів. Батьки записали близнюків до школи ментальної математики. Тобто хлопці вчилися усно рахувати великі числа. Брати тут здивували. Дворічну програму засвоїли менше, ніж за рік. Цього літа Тарасови встановили всесвітній рекорд, порахувавши 10 дій із тризначними числами лише за 5 секунд. Окрім того, що вони геніальні і в них є здібності, але вони дуже багато тренуються і багато-багато працюють. У Глобінській гімназії, де навчаються брати, їхніми здобутками пишаються, а однокласники навіть прізвисько дали – калькулятори. Калькулятори, тому що вони швидко рахують, вони рахують швидше, ніж той самий калькулятор на телефоні. Контрольні не списуємо, а так іноді можна домашку. Ми не встигаємо набрати приклад, вони вже посчитали все. Сергій Тарасов, батько близнюків, убачає в їхніх здібностях практичну користь. Коли щось потрібно швидко порахувати, знає, до кого звертатися. Коли мені там треба мобільно, будучи там за рулем з ними, там потрібно якийсь швидко щось порахувати, там прикинути, то це все як калькулятором, швидко в онлайні, і не треба перепровіряти. Щоб не втрачати навичок швидко рахувати, щодня хлопці тренуються по кілька годин. Утім, у вільний час вони, як і звичайні діти, полюбляють грати у футбол, ганяти на велосипедах. Та попри дитячі спокуси, заняття із швидкісного рахування кидати наміру не мають. Не хочеться це покидати, ми великих досягнень досягли, багато грошей на цьому заробили, кубки, нагороди, медалі. Нині близнюки готуються здивувати всіх новим рекордом. Олена Завірюха, Володимир Непипиво, Константин Худолій, Полтавська область, НТН.